7 березня до Славутича прибув потужний генератор на 360 кВт. У цей непростий час увесь цивілізований світ об'єднався в боротьбі проти рашистської агресії. З різних куточків світу до України йде допомога. От дійшла і до Славутича. Майже все керівництво КП ОЖКГ взяло участь у розвантаженні такого цінного обладнання. Дякуючи енергетикам України, стабілізовано роботу енергетичної системи, проте ми продовжуємо роботу всі, і міський голова, виконавчий комітет, депутати Славутицької міської ради. Продовжуємо працювати над тим, щоб забезпечити об'єкти критичної інфраструктури альтернативними джерелами живлення на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема у випадку знеструмлення об'єктів та всього міста. Ми з вами переживали в минулому році в березні такі період часу і в цьому році, в січні, коли знеструмлено було все місто, в тому числі і об'єкти критичної інфраструктури, як то об'єкти теплопостачання, водопостачання. Проте, маючи альтернативне джерело забезпечення електричною енергією, ми все ж таки і комунальні підприємства подавали і теплову енергію на об'єкти житлового фонду, соціальної інфраструктури. Також були невеличкі перебої в водопостачанні, але це було пов'язано з необхідним комплексом робіт, які потрібно було провести для того, щоб відновити надання цих послуг. І такий потужний генератор, він нам сьогодні дає більшу впевненість щодо гарантованого забезпечення комунальними послами об'єктів міста у випадку надзвичайних ситуацій. Варто сказати, що на сьогодні має альтернативне джерело електроживлення комунальне підприємство «Водоканал». Депутати міської ради підтримали пропозиції щодо надання фінансування. І мер міста провів вдалі перемовини з компанією «Вінсі», яка раніше виконувала певний обсяг робіт в складі консорціуму «Наварка» на Чорнобильській атомній електростанції. І вони згодились надати нам допомогу в забезпеченні об'єктів критичної інфраструктури таким потужним генератором. На сьогодні він в Славутичі, надалі робота з його підключення, і ми будемо більш впевнені в тому, що наші комунальники справляться з надзвичайними ситуаціями, які можливі, але сподіваємося, що їх більше не буде. Славутич не стоїть осторонь роботи з міжнародними проєктами та благодійниками. Хотілося б подякувати компанії «Вінсі» і міжнародній благодійній організації «АКТЕК» за те, що вони винайшли можливість надати допомогу нашій територіальній громаді, Славутицькій громаді, для того, щоб ми в складні часи, які можливі, для того, щоб в наших домівках було тепло навіть в складний час. Дякуємо нашим французьким друзям за надану допомогу. Це вагомий внесок у стабільну роботу критичної інфраструктури нашої громади та енергетичну безпеку України.